З самого ранку в селі Дубове працює виборча дільниця номер 210484. На 10-ту годину проголосувало 51 виборець на нашій ДВК. Цього в наш уточнюючих списках виборців 2053. Дільниця повністю забезпечена всім необхідним, а голосування проходить у штатному режимі. Комісія розповідає, що на рідкістю є спроби виборців проголосувати без паспорта, та бюлетенів і допуску до голосування таким особам ніхто не надає. Та, як зазначає Віра Михалчич, загалом ексцесів чи провокацій під час проведення виборів не відбувалося. І вона сподівається, що все і надалі буде спокійно.